А от які збитки від підриву у Каховської греблі понесли аграрії? Скільки врожаю втрачено? І чи будуть компенсації фермерам? Про це вже зараз говоримо із Тарасом Висоцьким, першим заступником міністра аграрної політики та продовольства України. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Тарасе, вітаю вас. Вітаю. Два дні тому в Мінагро, попередньо оцінюючи збитки від підриву росіянами греблі, заявили, що затоплено на Херсонщині буде 10 тисяч гектарів сільськогосподарських угідь. І це лише правий берег. Зараз є вже остаточні підрахунки, скільки земель під водою. Чи є вони? І загалом, яких збитків завдало саме аграріям ця катастрофа? Говорячи про збитки від підриву, треба виділити таких два напрямки. Перше, це дійсно, де є затоплення, і відповідно вже отримані прямі збитки буквально сьогодні. Це на правобережній частині не змінилося. Моделювання, яке було застосовано, підтвердилося, що це близько 10 тисяч гектарів. На лівобережній Україні, знову ж, поки що можемо тільки користуватися моделюванням та супутниками знімками. Але це вже видно, що це буде в декілька разів більше. Тобто це будуть десятки тисяч гектарів сільськогосподарських земель. Другий блок, який є теж дуже суттєвим і важливим, те, що з Каховського водосховища фактично постачалася вода для забезпечення зрошення на близько 600 тисяч гектарів земель. Фактично прямого збитку від підтоплення на цих землях немає, але без подачі води можливості вирощувати повноцінну сільськогосподарську продукцію буде відсутня. Тому в тому числі треба рахувати потенційне недоотримання врожаю на відповідній площі, а це знову ж понад 500 000 гектарів, як мінімум ці роки, ми ж розуміємо, що це підуть роки на відбудову і відновлення. Якщо оцінити, скільки там вирощувалося, то це мова йде про близько 4 000 000 тонн сільськогосподарської продукції. Тобто ці об'єми будуть неможливі, недоступні для вирощення, відповідно отримане аграріями і українським аграрним сектором. Ще, щоб фіналізувати цю оцінку, щоб було розуміння, що таке 4 000 000 тонн сільськогосподарської продукції, вона є різна, і це в середньому, якщо в середньому взяти близько, може бути до 1,5 мільярда доларів вартості. Пане Тарасе, ми всі бачили відео з Дніпропетровщини, де почався масовий мор риби після відходу води. Ну і до того ж затоплений єдиний в Україні державний осетровий завод. А загалом, які збитки для рибної галузі, якщо можна? Збитки для рибної галузі, на жаль, також є суттєвими. Попередньо було оцінено, що втрати умовно аквакультури, скажімо так, рибної галузі становить понад 10 мільярдів гривень. Це знову ж є прямі втрати, які понесені через мор риби, через втрату заводів по риборозплідних і через руйнування. Також треба зрозуміти, що знову ж будуть ще непрямі втрати, тобто неможливо буде швидко відновити, і наступні роки буде недоступний вилов риби в таких об'ємах. Тому ці втрати, на жаль, будуть повторюватися ще декілька наступних років до того моменту, коли вдасться відбудувати відповідну дамбу і відновити ту екосистему, в тому числі в контексті рибництва, яка існувала до цих подій. Виходить, що втрати в хліборобів, втрати в рибарів, а взагалі на які компенсації можуть розраховувати наші аграрії? Фактично, знову ж, перш за все, фіксуються відповідні всі збитки. Ми розуміємо, що це не вперше країна-агресор задає збитків українському аграрному сектору. Однозначно ми бачимо, що вже рухається вперед робота по отриманню компенсацій в цілому від країни-агресора заморожених активів, в тому числі операційних. Аналогічно ці всі збитки також в цей пул будуть додані. Зараз вони перш за все фіксуються. Знову ж, в принципі, кожен фермер розумів, і держава отримала цю інформацію, хто що сіяв, хто на що міг розраховувати.
І надалі однозначно будуть робитися дії, щоб в тому числі ці збитки були компенсовані. Не можу не запитати про зерновий коридор. Вже третій тиждень, як мала відновитися його робота. І, власне, чи експортує зараз Україна ті обсяги, які планувала експортувати? Ну і чи вплине, яким чином вплине на роботу коридору катастрофа на ГЕС? Ну, якщо ми дивимося, чи катастрофа на ГЕС безпосередньо фізично якось впливає на роботу портових терміналів, чи відвантаження, то такого прямого впливу немає. Тому що в нас в зерновій ініціативі портова інфраструктура, наприклад, Миколаєва чи Херсона не була, на жаль, включена. І там працювали тільки порти Великої Одеси. Ну, тут якось фізичних перепон додаткових створених немає, крім, можливо, потенційний ризик, що там є, може бути забруднення, але знову ж фізичних перепон немає. Є друга складова, що в цілому, на жаль, зернова ініціатива, перш за все, через блокування країною-агресором, яка є учасником групи інспектувань, не працює системно. Тобто ті об'єми, які могли би бути відвантажені з трьох портів Чорноморськ, Одеса, Південний, включений до зернової ініціативи, вони в травні, зараз бачимо, в червні знову ж, не відвантажуються. Причина дуже проста. Російська сторона, як учасник інспекцій, дуже часто відмовляються виходити на інспектування або погоджують інспектування буквально декілька суден в якомусь рандомному порядку. Тому зараз маємо таку ситуацію в порівнянні з попередніми періодами, коли дійсно була суттєва робота, зараз вона найповільніша і найгірша в частині швидкості проходження та навантаження суден. І якщо можна, дуже коротко, якщо вдасться, міністр днями заявив, що існує план Б, який начебто виключає з зернової угоди Росію. А що саме передбачає цей план рамочно? Два основних моменти. Це є прийняте рішення уряду, яке дозволяє страхувати. Є в бюджеті закладено 20 мільярдів гривень страхових потенційних виплат для того, щоб могли власники суден, вантажів отримати цю страховку від держави, оскільки під час війни отримати страховку від міжнародних контрагентів складно. Ну і другий, звісно, безпековий момент. Тому зараз фіналізуються документи в частині можливості запуску цієї страховки, і це є елементом цього плану Б. Пане Тарасе, я вам дуже дякую за розмову і за вашу роботу. Це Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України. Був у нас на зв'язку. Дякую вам.